Добрий день! Сьогодні тема уроку нітратна кислота нітрати. Хімічна формула нітратної кислоти — 3 Нітроген має ступінь окиснення плюс 5 в цій сполуці. Структурна формула нітратної кислоти представлена на малюнку. Зверніть увагу, нітроген це елемент п'ятої групи головної підгрупи. Він має 5 електронів на останньому енергетичному рівні і з них два спарені, А три ні. Отже, нітроген утворює три зв'язки ковалентних полярних, і один зв'язок за донорно-акцепторним механізмом. Нітрогрупа НО2, ну тут, може, здається, що якісь атоми оксигена різні, але насправді утворення відбувається зв'язків по-різному, а потім відбувається перерозподіл. Електронної густини зв'язку в нітрогрупі, і можна намалювати структурну формулу нітратної кислоти наступним чином. Отже, ступень окиснення нітрогену плюс 5, а валентність нітрогену в нітратній кислоті 4, тому що максимальна можливість валентності у нітрогену є 4. Що представляє собою нітратна кислота? HNO3 3 нітратна або азотна кислота. Це безбарвна рідина, яка змішується з водою у будь-якому співвідношенні. Хімічні властивості нітратної кислоти. Це сильна кислота. В розчині вона дисоціює і утворюється протони гідрогену і нітрат аніони. Як сильна кислота. Особливістю нітратної кислоти є розкладання. З часом нітратна кислота жовтіє. Чому? Тому що вона розкладається на нітроген 4 оксид, який має бурий колір, кисень і воду. Прискорити цю реакцію можна нагріванням. За нагріванням відбувається так само розкладання. З основними оксидами. Утворює нітратна кислота нітрат і воду З основами нітрат і воду реакція нейтралізації. Нітратна кислота є одноосновною, тому може утворитися тільки середня сіль. Нітратна кислота реагує з солями. При цьому утворюється нітрат і кислота. В даному випадку карбонатна вона розпадається під час утворення на вуглекислий газ і воду. Нітратна кислота по особливому відноситься до металів. В залежності від того, яка вона концентрована чи розбавлена, продукти відновлення нітратної кислоти різні. Ступень окиснення нітрогену плюс 5. Це найвищий ступень окиснення, який може мати нітроген. Тому в окисно-відновних реакціях. Нітратна кислота виступає завжди окисником. Такі метали, як залізо, алюміній і хром, концентрована нітратна кислота пасивує, тобто не реагує. На поверхні металу утворюється при контакті з кислотою стійка оксидна плівка, і тому реакція не відбувається. З неактивними металами. Нітратна кислота відновлюється до нітроген 4 оксиду. де нітроген має ступінь окиснення плюс 4. З активними металами нітратна кислота відновлюється до нітроген 1 оксиду. Ступінь окиснення нітрогену плюс 1. Розбавлена нітратна кислота, так само як і концентрована, в окисневідновних реакціях є окисник. З неактивними металами вона відновлюється до нітроген 2 оксиду, де ступінь окиснення нітрогену плюс 2. А з активними металами вона максимально відновлюється до амоніаку, Або, при надлишку нітратної кислоти утворюється сіль амоніаку, амоній нітрат. Ступінь окиснення нітрогену плюс 3. І так, метали. По відношенню до нітратної кислоти утворюється сіль, продукт відновлення кислоти і вода. Наприклад, залізо пасивує концентровану нітратну кислоту. Мідь з концентрованою нітратною кислотою відповідно до схеми, яку ми з вами розглянули, дає нітрат, нітроген 4 оксид і воду. Магній активний метал із розбавленою нітратною кислотою дає нітрат при надлишку кислоти амоній нітрат і воду. Нітратна кислота є окисником і вона реагує з деякими неметалами, наприклад, фосфор. Із концентрованою нітратною кислотою дає ортофосфатну кислоту. Виділяється нітроген 4оксид і вода. Вугілля розчиняється в концентрованій сульфатній кислоті з виділенням вуглекислого газу СО2, нітроген -2 4 оксиду і води. Сірка взаємодіє з концентрованою нітратною кислотою при цьому утворюється сірчистий газ СО2. Нітроген 4 оксид і вода. Нітратна кислота в розчині десоціює з металами в залежності від того, який метал продукти відновлення нітратної кислоти різні можуть бути. З основними оксидами вона дає сіль і воду, з основою сіль і вода. І сіллю дає нітрат та кислоту. Як добувають нітратну кислоту? У лабораторії. В лабораторних умовах нітратну кислоту добувають із солей, нітратів, наприклад, натрій, нітрат із концентрованою сульфатною кислотою. Нітратна кислота виділяється як газ. Кислоти беруть у надлишку. Тому утворюється кисла сіль натрій гідроген-сульфат. У промисловості. У промисловості нітратну кислоту добувають так званим амоніачним способом. Чому? Тому що вихідна речовина амоніак. Три стадії. Перша стадія каталітичне окиснення амоніаку. При цьому утворюється нітроген 2 оксид і вода. Друга стадія окиснення нітроген 2 оксиду до нітроген 4 оксиду. І на третій стадії окиснення нітроген 4 оксиду у присутності води отримуємо нітратну кислоту. Нітрати. Нітрати це солі нітратної кислоти. Нітрати металів розкладаються за особливою схемою. Якщо метал в ряду активності знаходиться до магнія, то продуктом розкладу є нітрит і кисень. Якщо метал в ряду активності знаходиться від магнія до купрума, то продуктом розкладу є оксид металу, нітроген 4 оксид і кисень. А якщо метал в ряду активності знаходиться після купрума, то утворюється метал, нітроген 4 оксид і кисень. Наприклад, натрій, нітрат. Натрій в ряду активності знаходиться до магнія, тому утворюється натрій, нітрит і кисень. купрум 2 нітрат. Утворюється оксид нітроген 4 оксид і кисень. Аргентум нітрат утворюється аргентум, нітроген 4 оксид, кисень. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіху!